Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми приготуємо, напевно, саму смачнішу, а то й ще саму корисну страву східної кухні. Це басма. Басма переводиться як придавлене. Для цього нам потрібні будуть всі овочі, а також м'ясо та курдюк, для того, щоб ми змогли приготувати все це в одному казані за 2 години. Ця страва закладається в холодний казан, все разом, і чекаємо 2 години. Тобто нічого не пригорить, нічого не треба мішати. Один раз нарізали, поклали і приготували. Тож дивіться наше відео, не забудьте підписатись на канал, і я вам покажу весь рецепт приготування цієї смачної страви. Так, відставляємо. Ми спочатку наріжемо овочі. У нас є картопля. Сильно мілко її різати не потрібно. Це, до речі, не всі овочі, просто зробили таку композицію красиву, гарну, щоб вам показати. Нарізаємо багато всього. Казан 12-літровий на велику компанію. Картоплю, до речі, можна і цілу закладати. Вона теж приготується. Але щоб було порційно і зручно, то можна трошки більше зробити. Ось таку, до речі, можна не різати. Моркву нарізаємо на ось такі кільця. Все в цьому казані буде готуватися на пару. Тобто овочі дадуть багато вологі, води ми туди додавати взагалі не будемо. Це все буде в власному бульйоні варитися. Тож треба, щоб і зручно було їсти, коли ви візьмете, і хорошо воно все приготувалося. Тому ось так морква ріжеться. І інші овочі теж так нарізаються. Цибуля нарізається на півкільця. Теж не потрібно дуже мілко. Навіть, я б сказав би, крупно. Бачите, так. Я 3 не зможу. Тільки 2. Помідори нарізаються кружечками. Ось так от. Солодкий перчик болгарський нарізаємо на такі, напополам, і потім дольками ріжемо. До речі, овочі ви можете вибирати різні, тобто все, що є. Бачите, у нас і кабачки, і баклажани, і перець, помідори, цибуля, морква. Все, часник ось буде додаватися. Які є, тобто це сезонна страва. Я цю страву теж дуже люблю готувати взимку. Тому деякі овочі, такі як баклажани, перець, я заморажую, ріжу зразу дольками, і у мене вони в морозилці чекають. А морква, картопля, вони завжди є. І капуста, звісно, теж. Тож, вибирайте ті овочі, які вам більш смакують, і нарізайте, додавайте їх. Те ж саме ви можете регулювати різну кількість. Ми вам точно не скажемо, але тут приблизно у нас десь може кілограм картоплі, грам 300-400 моркви, цибулі теж грам 300, 1 здоровий баклажан, середній кабачок, 2 було болгарських перця, 2 кг м'яса, 600 грам сала курдючного, капуста майже не вся піде, тут приблизно кілограма 1,5 капуста. Дивіться, як це робиться. Овочі дають багато вологі і буде самий класний бульйон. Є така притча чи повір'я, розказ, що був султан, це східна страва. Але, по-моєму, це був східний турецький султан, який кожного дня йому готували цю басму з цілого барана, з кучею овочів.
Він всю їжу віддавав, а от пив саме бульйон. Тому він довго жив і в нього було дуже гарне здоров'я. Там реально такий смачний бульйон. Спробуйте приготувати і ви його попробуєте, ви його полюбите. Це сама смачна страва. Беклежен. Я ось на такі кубики його ріжу, звичайно. Ловіть. Так, дивіться, що нам потрібно зробити. Надрізаємо тут листочки. Чи краще отак ось зрізати. Ці верхні листки, самі здорові, нам їх потрібно залишити. Ми будемо накривати всю цю страву саме листками, щоб волога, пар, який буде підійматися, не виходив назовні, а залишався там. Закривається все капустними листками. Вони теж дадуть свою вологу, але так завжди робиться. Тож ми їх відкладаємо. На мій казан їх треба, мабуть, штук 5-6. Капусту нарізаємо навпіл. Так, навіть на 4 частини. І ріжемо на ось такі дольки. Овочі всі ми підготували. Тепер нарізаємо сало, курдюк, так. Його треба нарізати тоненько. Він буде викладатись на саме дно казана. Коли ми його розпалимо, казан дуже сильно нагріється, курдюк видалить жир, і в цьому жирі буде обсмажуватись масло і різні овочі. Ну і нарізаємо м'ясо. М'ясо можете взяти любе, яке вам подобається. Також чіткого веса, який ви кажете. Якщо ви любите більше м'яса, візьміть більше. Ми взяли тут 2 кг приблизно на таку кількість овочів. Може вам подобається, можна і 3 додати. Або додати більш дієтичне м'ясо, там курки, телятини, бараніну. Свинина теж гарно підходить для такого блюда. М'ясо ріжеться на ось такі порційні шматочки, приблизно як на шашлик, як горіх розміром. Ну ось все ми підготували, нарізали, йдемо закладати в казан. Також хотів сказати, що замість сала можна використовувати рослинну олію, але гарну, якісну, тому що це страва, щоб вона була корисною, потрібна гарна олія. Можна використовувати оливкову або
хлопкова, там бавовняна використовується. Ну, на салі буде смачніше. Пошли. Спочатку викладаємо сало на дно казана. Гарно його застеляємо. Там, де буде вогонь, щоб це сало плавилося і давало жир. На сало гарно додаємо зіри і також солимо. Солити і перчити будете на свій смак. Я додаю на свій. Приблизно пів чайної ложки солі. Тепер викладаємо м'ясо. Розрівнюємо його. Бачите, кусок сала теж до стінки, щоб плавалось більше. М'ясо треба поперчити, додати зіри, а також солі. І це ви робите теж на свій смак, в залежності від кількості цього м'яса. Чесник додаємо, теж розрівнюємо його, щоб він гарно поєднується зі смаком м'яса. А також додаємо цибулю та моркву. І сюди теж додаємо сіль та спеції. Наступним шаром у нас пойде помідори. По-перше, вони дають багато вологи, а по-друге, нам потрібно розділити помідори та картоплю, тому що помідори дають кислоту і картопля хуже вариться саме в кислій середі. Тож помідори треба покласти так, щоб вони не контактували з картоплею. А тепер засипаємо перчиком це все. Ну і також солимо, перчимо і додаємо зіру. На кожному слої те, що ми закладаємо. Баклажани та кабачки будуть у нас наступними. Так, а тепер викладаємо картоплю. Картоплю обов'язково солимо. Зіру. А тепер викладаємо капусту. Перчик не забуваємо, покладемо його зверху. Він від пару дасть свій смак. Так, тепер оцими листями треба гарно закрити. Тут буде накриватися ще зараз тарілкою, але щоб пар не виходив. Ну і головне, в чому секрет цієї справи, чи названня. Ми її гарно придавлюємо. Така тарілка додатково закриє, щоб не виходив пар, а також під своєю вагою буде придавлювати овочі, які будуть віддавати сок. І накриваємо кришкою. Кришка плотно закрилась, але зверху я ще поставлю якусь вагу. Додатково закрили, щоб не було шпарини і не виходив смак. А тепер підпалюємо казан і чекаємо 2 години. І будемо коштувати.
Так як ми будемо смажити це 2 години, але є определенний момент. Нам спочатку треба, щоб гарний вжар був. Хвилин 15-20 буде плавитись сало, і в цьому жиру дуже гарно смажиться м'ясо. А за цей час овочі вже при нагріві будуть виділяти вологу, тобто появиться сок. Тож спочатку треба дуже гарно розігріти казан, а потім на цьому остаточному жарі майже не потрібно більш підкидувати дров, чекати 2 години, ну там може потрошку подивлятися, щоб був жар і щоб було кипіння. Це булькання будете чути в казані. І ось так воно все готується. Вже пішли аромати. Але ще чекати мінімум 1,5 години. Ви знаєте, що саме важко в цій страві? Це чекати. І ось ми дочекалися цих 2 години. Аромати стоять неймовірні. Їсти вже хочеться, що капець. Ова! Так, гірка. О, кайф. Так, ці листочки, вони теж съїдобні, але їх можна прибрати. Давайте вони трошки і підгоріли, бо, напевно, температура була зависока по краях. Ну, таке буває. Перемішаємо. Ну і накладаємо. І бульйон. Обов'язково бульйон. Ну так, щоб усім залишилось трошки. Ідемо пробувати. Шановні друзі, ось така басма виходить при приготуванні в казані. Смакуємо. Вже так хочеться їсти. М'ясо, воно розливається на волокна. Все гарно протушилось. Картопля теж розпадається. Морква, ну, тобто всі овочі дуже гарно протушилися, віддали свій смак. От цей неймовірний бульйон, який, ну, напевно, самий смачний. Корисний. Рекомендую вам приготувати таку страву. А я буду смакувати. Це хлібець вимочити. Кайф. Вибачайте, що так дразнюсь над вами, але це дійсно смачно. Готуйте смачні страви, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. Буду вас завжди радий бачити. Всім пока.